Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Дітки, до нас на заняття сьогодні завітала білочка. А де живуть білочки? В лісі. А де знаходиться їх домівка? На дереві, у дуплі. Білочка по секрету мені сказала, що вона вже готується до зими і збирає собі запаси. Дітки, а що? Чим годуються білочки? Що вони їдять? Горішки, жолуді. А ще вони їдять? Ось послухайте загадку. Крізь землю пройшов, собі шапочку знайшов. Що ж це таке? А це ось грибочок. З яких частинок складається грибочок? В нього є шапинка і ніжка. Білочка знайшла лише одного грибочка. І більше не знайшла. Я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію. І зробимо багато-багато грибочків, щоб білочка їх назбирала собі, насушила на зиму. А для цього нам знадобиться. Підготуємо спочатку наше робоче місце. Застелимо клійоночкою стіл. Ще нам потрібен пів аркуша великого паперу білого, пензлик, простий олівець, ножиці, серветочка, далі будь-яка круглої форми предмет, це може бути кришечка для банки, клей і кольоровий папір, коричневий, зелений і жовтий. Спочатку ми з вами виріжемо шапинку для наших грибочків. Візьмемо коричневий аркуш, перевертаємо його на зворотній бік. Беремо круглу форму, прикладаємо його і олівцем обводимо навколо. Для менших діточок всі детальки потрібно вирізати батькам. Далі по лінії ми будемо вирізати. Подивіться уважно на ножиці. Нагадую, в большу дірочку ми встромляємо два пальчика, а в маленьку – один пальчик. Ось таким чином. Далі ножиці ми пальчиками розсовуємо і ось так тренуємося. Далі по лінії ми вирізаємо наше кружальце, не поспішаючи. Обрізки ми прибираємо зі столу в інший бік, щоб вони нам не заважали. Далі ми беремо кружальце і складаємо його навпіл. Притискаємо пальчиком і проводимо ось так згиб. По згибу ми з вами розрізаємо. Погляньте, це в нас буде шапинки для наших грибочків. Далі беремо жовтий аркуш. Складаємо його навпіл. Розгортаємо і теж по згибу розрізаємо.
у нашого прямокутничка ми зрізаємо куточки. Ось таким чином. З одного боку і з іншого. Таким чином так само зробити і другу ніжку. Погляньте, наші грібочки майже готові. Знову прибираємо зайві частинки у бік. Беремо зелений аркуш. Ми будемо робити лапшичку. Яким чином? Ми робимо надрізи, але не до кінця. Ось таким чином. Полосочки режемо, але не до кінця. Це буде наша травичка. До кінця нашої полосочки. Всі наші детальки вже готові. Готуємо до клеєння. Спочатку ми приклеїмо наші ніжки для наших грібочків. Розгортаємо аркуш зворотнім боком, вмачаємо пензлик у клей, але так, щоб він не був зайвим, ми приймаємо його об краєчик нашої тарілочки. Мажемо лише на клейоночці, щоб не вимазувати стіл. Ми клеєм смащуємо лише по краям, не треба змащувати увесь аркуш, лише краї. І приклеюємо нашу ніжку грібочка. Так само і другу ніжку. Наступними ми приклеюємо шапинки нашим грібочкам. Так само. Намащуємо клей лише по краєчку нашої шапинки. І приклеюємо її до ніжки. Ось дивіться. Так само і другий. Остання частинка – це наша травичка. Перевертаємо на зворотній бік і змащуємо нашу травичку в той місцинці, де немає надрізів, лише по низу. Обережно беремо за краєчик. Далі за інший і донизу прикладаємо. Притискаємо серветочкою. А щоб наша травичка була гарніша і дуже схожа на травичку, ось так от трішечки її помітіть. Погляньте, які гарні у нас вийшли грібочки. Гадаю, що у вас теж вийдуть такі самі гарнесенькі. Ми з Білочкою разом будемо чекати ваших робіт. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!